Робота з оцифровування кіно та фотодокументів 60-70-х років ХХ століття розпочалася у Державному архіві Миколаївської області півроку тому. У рамках програми «Створюємо інноваційний культурний продукт» Український культурний фонд виділив 353 800 гривень на здійснення робіт. Ми раді, що підтримуємо такі проекти активні, які борються за збереження і популяризацію української культури, історії, і дають доступ дослідникам і просто широкій аудиторії до таких цінних історичних матеріалів. Ініціаторка проєкту – директорка Державного архіву області Лариса Левченко, авторка – Наталя Колесник. Над реалізацією працюють 10 співробітників архіву, які оцифровують світлини кіноархіви 60-х років. А це, згідно з програмою, 736 відеоматеріалів та 12 тисяч фотонегативів. До кінця проєкту потрібно опрацювати ще 4 тисячі екземплярів фотонегативів. Різних фотостудій, які були редакцій наших газет, як обласного рівня, так і районного рівня, і міського рівня, від фотолабораторій миколаївських суднобудівних заводів. І це надзвичайно цінна інформація. Більше того, це інформація візуальна. Для людини найважливіше саме знати, що зберігається в архіві, так? Це так званий інтелектуальний доступ ми маємо надати, інформацію про те, що зберігається. І з цією метою ми кілька років назад розпочали оцифровувати наш науково-довідковий апарат. Вам треба знати, які фонди у нас зберігаються в архіві. Архівні фонди, так? Яких організацій, яких установ, які нам передали документи. Для цього ви можете знайти таку інформацію в нашому путівнику. Не треба йти вже до бібліотеки, треба отак натиснути. І перед вами, давай швидше, відкриється путівник Державний архів Миколаївської області. Наразі з 6200 фондів на сайті архіву розміщено 5,5 тисяч описів відповідно до тематики. Відзняти у 60-х роках працівниками Миколаївського телебачення кіно, а також фотоплівки від редакції газет віддавалися на зберігання до обласного архіву. Втім, плівка – це ненадійний носій зберігання. Їй потрібні спеціальні умови зберігання, це нижчі температури, ніж для паперових документів. На жаль, за той час, по-перше, створювалися ці фото і кінодокументи в таких умовах, коли не розраховувалося відразу на те, що вони будуть зберігатися довго. Цього року Миколаївській студії телебачення виповнюється 60 років, радіо – 90. Завдяки проєкту «Історія Миколаївської області 60-70-х років ХХ століття» у кіно- та фотодокументах миколаївці зможуть побачити унікальне відео. Це робота багатьох операторів, режисерів, редакторів, монтажерів тощо. Ці судна зимували біля причалу Миколаївського судноремонтного заводу. Нехай шлях у відкрите море був закутий кригою, та колектив наполегливо працював, щоб караван суден у складі землечерпалки Шокена, земснаряду Ірбен і кількох шаланд вчасно підготувати до виконання нового урядового завдання. З останніх гектарів збирає багатий урожай королеви полів комплексна бригада Івана Федоровича Бойка. Миколаївський завод металевих конструкцій виконує відповідальні замовлення для телебачення. Виготовлені ним телевежі висучують у Львові і Одесі, Херсоні і Чернівцях та в інших містах республіки. Зараз колектив розв'язує складне завдання. Виготовляє 350-метрову вежу для Вінниці. Оцифровані фото та відеоматеріали, кіносюжети, кінохроніка, фільми, фотографії вже публікуються на офіційному сайті Державного архіву Миколаївської області. Ними зможуть користуватися різні цільові групи. Кожен кадр, кожен знімок цінний, адже в них історія нашого краю.